Нові правила отримання водійського посвідчення. Миколаївський танцювальний колектив став першим на всеукраїнському фестивалі. Добрий ранок, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. Про зміни у процедурі підготовки водіїв розповіли у Вознесенському сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ. Екзаменаційна кімната серед претендентів на отримання водійського посвідчення – Віта Юреску. Після 3 місяців теоретичних та практичних занять жінка здає іспит. Про те, що перше посвідчення діятиме 2 роки, каже Чула. Так, звісно, нас попереджали, що посвідчення буде тимчасове – на 2 роки. Якщо протягом 2 років в нас не буде ніяких дорожньо-транспортних пригод, то нам їх замінять на постійні. Ми про це знали. Процедура здачі іспиту не змінилась, говорить адміністратор сервісного центру МВС Станіслав Гузунов. В екзаменаційному класі стоять сучасні комп'ютери, на яких відвідувачі і кандидати у водії здають іспити. Екзамен состоїть із 20 питань, із них допускаються 2 помилки. Тривалість іспиту 20 хвилин, 1 хвилина на питання. Я думаю, цього достатньо для того, щоб вибрати правильну відповідь. З 19 жовтня набрала чинності постанова Кабміну номер 320 щодо впровадження змін, які стосуються майбутніх водіїв та діяльності автошкіл. Спеціалістка зі зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру МВС в Миколаївській області Ольга Сусленко розповідає, що змінилось в процесі отримання прав. Допускається підготовка, перепідготовка та підвищення кваліфікації водіїв одноосібно, а не у складі групи. Також неможливо буде скласти теоретичний іспит в одному сервісному центрі, а практичний в іншому сервісному центрі. Тобто екзамен складається лише в одному сервісному центрі, як теорія, так і практика. Не допускаються до складення іспитів особи, в яких в документі, що засвідчує особу, не вказано місце реєстрації або є відомості в єдиному демографічному реєстрі, відомості про обмеження права керування транспортними засобами. Будучи в дію ці зміни, ми повинні вносити електронний документообіг територіально-сервісним центром, вести електронні журнали по підготовці водіїв, як теоретичну частину, так і практичну частину. Практичну частину своєї підготовки ми повинні вводити, на якій машині буде навчатись даний слухач, о котрій годині. Все це повинно електронно фіксуватися в автошколі і передаватися в сервісний центр. Здавши іспит, на майбутніх водіїв очікуватиме залік з водіння, після чого вони того ж дня отримують водійське посвідчення. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Танцювальний колектив обласного благодійного фонду «Доброта та довіра» посів перше місце з естрадним танцем на всеукраїнському фестивалі «Конкурсі талантів». Один з етапів цього конкурсу «Миколаївська осінь» відбувся в нашому місті 19 жовтня. Це відео керівниці благодійного фонду «Доброта та довіра» Валентини Ткаченко. Так виступив її колектив на конкурсі талантів. Щорічний фестиваль, започаткований Полтавою, відбувається у кілька етапів і в різних містах України. 19 жовтня колективи приймав Миколаїв. Приїжджає незалежне журі, не наше миколаївське, яке, в принципі, знає кожен колектив або виховує свій колектив. Чуже журі з інших міст, яке не знає артистів та оцінює незалежно. У конкурсі брало участь 6 дівчат віком від 9 до 11 років. Змагалися з дітьми старшої категорії – 11-13 років. Ми вийшли з номером «Батьки» – українською мовою про шану матері та батька. Виконав 3 критерії, які вимагають на всіх конкурсах – музичність виконання, технічність та костюми. Була правильно поставлена хореографія і правильно виконані рухи дітьми. Під музику гармонійно все виглядало. Ну і плюс костюми відповідали цьому номеру. А так починається кожне тренування для 9-річної Софії Зварич. Дівчина в колективі з 4 років. До конкурсу талантів разом з іншими готувалася з серпня. Говорить, до сцени звикла і хвилюється тільки в перші хвилини виступу. Ми готувалися, було не важко. Ми старалися та посіли перше місце. Коли я починаю посміхатися, то хвилювання припиняється.
Постановкою танцю «Батьки» займалася тренерка Вікторія Гараніна. 19-річна дівчина – студентка університету культури. Паралельно навчає танців дітей. Це її перша серйозна постановка. Тричі на тиждень по кілька годин занять з дівчатами. І переможне місце у конкурсі. Ми можемо навіть полурока. Ми можемо половину урока присвятити вивченню одного чи двох рухів. Я собі таке дозволяю, тому що я хочу, аби рухи виглядали плавними. А дітям важко дається плавність. Зараз колектив готує нові номери. На великій сцені їх покажуть у грудні під час щорічного звітного концерту благодійного фонду «Доброта та довіра». А потім подаватимуть заявку на участь у фестивалі, який відбудеться в Польщі у лютому 2020 року. Марія Савицька, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І поки це все. Побачимось за півгодини. На все добре.